Синдром набутого імунодефіциту в переліку найнебезпечніших інфекційних хвороб, яка при відсутності належного лікування здатна призвести до смерті. Останнім часом у світі нашій країні також спостерігається масове розповсюдження ВІЛ. Наразі в Покровському регіоні перебуває 280 осіб на лікуванні, які знаходяться на терапії. Це включно з двома особами, які не досягли 18 років. Чотири немовля, які народилися від ВІЧ-інфікованої матері, вони знаходяться зараз на моніторингу. Якщо в них згодом не проявиться ця хвороба, вони будуть просто виписані як діти, які не мають позитивного ВІЛ-статусу. Отож, боротьба з цією смертельно небезпечною недугою, як ніколи на часі, і є одним з пріоритетних завдань держави в галузі охорони здоров'я населення. Державна політика у сфері боротьби іменно зі СНІДом, вона передбачає розробку загальнодержавних, регіональних та місцевих програм, які направлені на інформування людей щодо цієї проблеми. У центрі уваги питання дискримінації ВІЛ-інфікованих людей у сфері праці. Нерідко під час пошуку роботи вони стикаються з непорозуміннями. Але слід пам'ятати, що закон захищає цю категорію громадян. Людина, яка ще тільки шукає собі робоче місце, ні в кому разі не може бути дискримінована тільки за ВІЛ-статусом. У разі проходження медичного огляду роботодавець не може ні в кому разі зобов'язати людину пройти тест на ВІЛ-статус. Ця інформація є конфіденційна. Тимчасова відсутність працівника на робочому місці через захворювання повинна сприйматися так само, як і через інші причини, пов'язані зі станом здоров'я. Також ВІЛ-статус не може бути причиною відмови в кар'єрному зростанні, стати поштовхом до булінгу, насмішок чи дискредитації серед колег. У разі, коли все-таки людина відчуває, що на неї якийсь тиск йде на роботі, тобто вона відчуває якусь дискримінацію на робочому місці, людина може звернутися або до органів місцевого самоврядування, або до суду, або з скаргою навіть до своїх посадових осіб, які знаходяться на неї на робочому місці. Регулярне та повне інформування населення про причини зараження, шляхи передачі ВІЛ-інфекції та засоби профілактики необхідні для запобігання поширенню цієї хвороби. Також хочеться зазначити, що тестування – це не тільки добровільна, але й безкоштовна процедура. І навіть зараз є упрощення в цій процедурі, тому що зараз є такі нові методи, коли орально забираються матеріали для проходження тестування, і тоді вже людині це гораздо проще, це через слюну. Також для ВІЧ-інфікованих зараз безкоштовне КТ, надається гуманітарна допомога. Альона Гриненко позитивним моментом зазначає посилення роботи з молоддю в плані профілактики, зокрема проведення спеціальних лекцій на тему СНІДу та статевого виховання для учнів навчальних закладів. Інформаційні консультації надають медичні працівники і дорослому населенню, зокрема під час проходження медоглядів. І чим більше увага суспільства буде привернута до цієї проблеми, тим швидше вдасться зменшити темпи розповсюдження ВІЛ.